Питання запуску міської електрички має вирішуватися більш активно. Про це під час апаратної наради заявив мер Одеси Геннадій Труханов. Міський голова повідомив, що керівництво одеської філії «Укрзалізниці» звернулося до мерії з пропозицією обговорити запуск пілотного проєкту. Як приклад, на Думській знову згадали Дунайський експрес. Саме такої якості громадський транспорт має перевозити мешканців, зокрема Суворовського району, до центру міста. Ініціатива впровадження міської електрички за маршрутом Одеса-Східна, Одеса-Головна матиме успіх лише за умови закупівлі нових поїздів. Старі електрички мають відійти в минуле. Люди йдуть там, де комфортно, там, де дійсно створені умови. А при наличии хорошей цены, если она будет цена хорошая, и не стоять в пробках, а мы, во-первых, разгрузим город, разгрузим транспорт свой, то есть все равно, я думаю, от этой идеи отказываться не надо. Поэтому подумайте. Подумайте хорошо, если у них будет такая возможность сегодня обеспечить такими пригородными, новыми, комфортными, современными электричками или такими составами небольшими, как Дунайский экспресс, потому что он пользуется сегодня спросом. Достаточно широко пользуется.